Після поразки під Києвом, Херсоном і Харковом Путін перейшов до війни на виснаження. Війна на виснаження – це змагання ресурсів. Тому давай просто підведемо баланс того, що є у Кремля для цієї довгої війни на виснаження. І що маємо ми? Вчора Залужний, сьогодні Сирський і вся наша героїчна армія. Баланс складається, власне, з трьох основних компонентів. Люди, фінанси і озброєння. Давай почнемо з людей. Кількість людей в Російській Федерації, вочевидь, більше, в рази, багато разів, більше, ніж в Україні. Більше того, там в сотні разів спокійніше сприймають будь-який розмір втрат. Закидувати ворога м'ясом – давня, чи навіть прадавня російська традиція. Причому, як довів Сталін, чим більший могильник загиблик, у Другу світову війну це близько 20 мільйонів, тим менше критикують вождя. Бо така величезна, сакральна, кривава маса не дозволяє навіть сумніватися в необхідності діяти саме так, задля такої великої, а як же, перемоги. Так діє і Путін. Він кидає м'ясо, і в нього його багато. У нас, да, до речі, Путін, як відомо, призвав ще минулого року близько 300 тисяч нових вояків. І як зараз нас попереджають американські розвід особи, велику кількість із них на початку січня Путін відправив на внутрішні російські полігони для 4-місячного вишколу та злагодження. Причому злагодження не на декілька днів пострілять, а 4 місяці злагодження взводу, роти, батальйону і вище. З технікою, маневрами тощо. Таким чином, в травні ми стикнемося з наявністю у Путіна ще одної великої армії ймовірного вторгнення. Це треба просто тримати в голові. Не лякаючись, бо ми перемололи вже не раз такі армії, це не вперше, але маючи на увазі, що в нього є колосальний ресурс для посилення тиску на Україну, як на діючій ділянці фронту, так і на будь-якому відтинку російської чи білоруської кордони з Україною. А що ж відповідають наші достойники на це? Очевидно, що наш людський ресурс – це мобілізація. Очевидно, що вона потрібна хоча б для того, щоб заповнити не комплект загиблих героїв і поранених героїв. Їх багато. Достатньо. Процент некомплекту в військах, не маю права розголошувати, але дуже відчутний. Те, що мобілізація потрібна, розуміє кожен військовий. Чи то солдат в окопі, чи то генерал в кабінеті, чи в брустві. Але президент, який має конституційний обов'язок визначати, цитую закони Конституції, терміни, обсяги і порядок мобілізації, просто самоусунувся від цього. Бо це не приносить піару. І він не хоче цим займатися. Він публічно каже, військові просять, але щось мені не віриться, що така потреба дійсно існує. І от зміняють головкома. Але ця ж проблема нікуди не ділася. В військах, як мінімум, треба ліквідувати некомплект. Треба заповнити взвода, роти, батальйони новими бійцями. І що нам каже офіс? Тут виходить Подоляк і абсолютно серйозно каже, новому керівництву ЗСУ треба розібратися, чому в нас в армії мільйон, а воює тільки 300 тисяч. Ну те, що цьому телепню, ну просто... Він не служив, кажу. Юрій, вибач, він не служив. Він навіть не уявляє, що на одну людину... Я зараз не про службу. Борислав, я не про службу. Ні. Він не знає, що на одну людину пропонував забезпечення 4 або 5. Він не знає про це. Він говорить, що голова. У мене навіть простіша історія. Цей діяч приїхав до нас з Москви через Мінськ, де послужив диктатором.
І тепер він розказує, що в нас лише 30% армії воює. Але він до сих пір не подивився на карту України, курва, який він нібито служить. Бо лінія звітної на Донбасі на півдні – це 1500 кілометрів. А ще 600 кілометрів – це кордон з Російської Федерації від Харкова до Чернігівської області. Через Глухов, через Новоград-Сєвєрський і аж туди до стику Білорусі, Росії, України. Це 600 з лишнім кілометрів. А ще 1100 кілометрів – це кордон з Білорусією. Так його не треба охороняти? Звідти в нас не ходять ДРГ? Туди не можуть прорватися 100 тисяч війська, які зараз накопичив Путін? Верніше, 300 накопичив, але в будь-який момент може в будь-яку шпарину послати сотню. Про це подалеку ніхто не пояснив? Він би хоч на карту глянув тій країні, яка платить йому за це безвідповідальне його роботу. Ця розумова тундра привела до одного. Ті, хто не хоче мобілізуватися, почули, так і не треба. У нас армія мільйон, воює всього 300 тисяч, чого я піду туди ту армію воювати? І все, на цьому вся мотивація до мобілізації для уже нового головкома сербського закінчилася. Так сам же Подоляк сказав. У нас 2/3 армії ще не воювало. То чого я маю йти разом з своїм кумом? Буду сидіти далі в ухилянтах. Тому ресурс людей сербському поки що ніхто не дає. А це головний ресурс на війні. Скільки б не було техніки, скільки б не було БК, скільки, які б геніальні командири тобою не командували, нема людей, нема армії. Другий фактор. Фінансовий ресурс. Тут, знову ж таки, давайте візьмемо базу. Бюджет поточного року України передбачає внутрішні доходи. Я перевожу в долари, бо трильйони дуже важко усвідомити. Гривневі, я маю на увазі, трильйони. Якщо перевести по курсу, то внутрішні доходи бюджету заплановані в розмірі 44 мільярди доларів. А зовнішні запозичення, які нам ніхто не дає, але які ми хочемо, аби збалансувати бюджет, 40 мільярдів доларів. Грубо кажучи, скільки ми самі заробляємо, стільки нам потрібно допомоги від наших партнерів. А дають нам наші партнери цих 40 мільярдів доларів? Да, Європейський Союз таки проголосував за допомогу Україні, з яких 20 мільярдів, тобто половина потрібна, цього року буде надана Україні. Де ще половина? Її не існує. І за неї треба важко працювати з Сполученими Штатами Америки. Кому працювати? Залужному? Сербському? Генералам? Ні. Офісу президента, бо це знову ж таки його конституційний обов'язок керівництво міжнародними справами. Не Єрмака, не когось іншого, а особисто президент має очолити цю роботу і дати результат. Бо результатом є не поїздки під аплодисменти в Конгресі, а тихі розмови, які дадуть гроші. Бо всі поїздки Єрмака, делегації «Слуг народу», і в ЄС, і в США привели до того, що європейська допомога була заморожена на півроку, і з боями ледве її видерли, слава Богу, більше Єрмак туди не поїхав. А американські поїздки Єрмака закінчилися тим, що з нами в Америці говорити не хоче майже ніхто. Говорять з послом, вона в нас на своєму місці. Говорять з міністром закордонних справ, який весь час озирається, чи Єрмак не підійшов і не дав нову вказівку цінну. Але, в принципі, ця напрямок провалений, тому фінансів в Україні для повноцінної війни на цей момент немає. Ба більше, це ж ситуація ще зв'язана і з озброєнням, але ми до нього прийдемо чуть пізніше. А що відбувається внутрі України? Команда президента, якими заправляють його суперменеджери в стилі Шурми, да? Дуже сильно працює над тим, щоб і український внутрішній доход також не відбувся. Що таке українські внутрішні доходи? Це сплата податків. Як бізнес може сплатити податки, якщо йому дають працювати? Для того, щоб ми оцінили, як йому дають працювати, повідомлю, що на цей момент від 40 до 30% податкових накладних блокується. Це означає, що люди просто не можуть отримати свої кошти.
І от бізнес просто паралізований. Уявіть собі, кожне третє підприємство, а десь на кінці минулого року було 40%, майже кожне друге підприємство просто не могло функціонувати. І воно, звичайно, все частіше думає, чи не поїхати в сусідні країни і відкрити той самий бізнес. Тому фінансовий ресурс командою з Банкової підривається і внутрі, і свариться з тими, хто міг би допомогти ззовні. І знову ж таки, не Залужний, не Сирський, не хтось інший. А саме президент та його команда мали би цим опікуватися. Саме вони мали б знімати не головкома Залужного, а прем'єр-міністра Шмигаля, який взагалі нічого не робить для української економіки, а тим більше для допомоги армії. Жодного розгорнутого військово-промислового комплексу так і не існує. Все слова. Все обіцянки мільярда дерев перейшли в мільйон дронів. І третій фактор – озброєння. Знову ж таки, основна вага в озброєнні, безумовно, лежить на закордонних поставках. І все, що я сказав про провали міжнародної політики Зеленського та його команди на чолі з Єрмаком, прямо стосується, я би так м'якше сказати, мінімальної наявності західної військової допомоги в військах. І на цей момент просвіту майже не видно. Сенат, правда, проголосував за підтримку фінансову України. Навіть якщо Конгрес це зробить в найближчий час, то від фінансування до поставок ще пройде досить великий час. Я дуже сподіваюся, що це відбудеться, бо без західної допомоги, на жаль, Збройним силам України воювати можна тільки особистим героїзмом. Чому? Тому що українське виробництво зброї так і не стало серйозним фактором. Чому не стало? Трошки про минуле. З 2016 по 2018 рік при президенті Порошенко на чолі з Турчиновим була розроблена ракетна програма. До Турчинова можна ставитися як завгодно. Але на посаді Ради національної безпеки і оборони він себе проявив як дуже далекоглядний державний діяч. Він зробив ставку на ракети. І за декілька років відновив статус України як держави замкнутого циклу виробництва ракет. Таких держав в світі 5. Ми робимо паливо, твердопаливне, ракетне. Ми робили корпуса. Ми робили разом з американцями РСП спільне підприємство по головці наведення. Ми робили бойові частини, ми все це збирали, ми мали техніку. Ми розробили ракету «Вільха» 100-130 км радіус. Це той же радіус, на який літає, правда, краще літають «Хаймерси». Але ми могли би мати свої вітчизняні. Ми розробили «Нептун» 280 км. Це той самий, що і «Атакамс», який ми так чекаємо від 160 до 300 км. Клас той самий. Ми розробили «Сапсан». Ракету «Южмаша» 280-500 кілометрів. Це той самий, що російський «Іскандер» чи «Таурус», який ми так чекаємо. І все це в 2019 році було закрито. Все. Жодної ракети. Тільки в грудні 2021 року новий міністр оборони під тиском Залужного запустив гроші на виробництво «Нептунів». І їх до початку війни зробили 3 штуки. Тому сьогодні ми просимо у західних союзників все це, хоча могли робити, якщо за 2 роки розробили, поставили на виробництво, профінансували, то з 19 по 24 ми могли б зробити все, щоб нападу на нас взагалі не було. Бо ракети – це зброя помсти. Напали на Україну – получіть за 500 кілометрів «Сапсан». Напали на Україну – получіть за 300 кілометрів «Нептун». Зайшли на нашу територію, получіть вільхою за 100 кілометрів. Але в 2019 році важливим був асфальт. Тому вітчизняна зброя сьогодні – це в основному артилерія, гармата Богдана і завоз снарядів із країн бувшого радянського блоку. Хто цим займається? Пашинський. Кого зараз арештовують?
Пашинського. Бо він був нібито близький до Залужного. Ну і крім того, він на ринку завозить, як це говорять навіть американські видання, найдешевші снаряди. Але кому же хочеться завести не такі дешеві? Хочеться завести з екзотичних країн з накруткою 250 мільйонів євро. Про це заявив Пашинський і тут же поплатився. Тому з внутрішнім українським ринком зброї у нас, що при Залужному, що при Сирському, боюсь, складається не дуже добре. Підводимо підсумки. Що зміниться в найближчий час? В найближчий час Офіс буде вимагати перемог. Сирський в силу свого характеру буде або мовчки кивати, або голосно казати «так точно». І діяти в відповідний спосіб. Нові командуючі, нові керівники, які пішли разом з ним, да, вони досвідчені воїни. Практично всіх я знаю або особисто, або заочно, з дуже доброго боку. Але це нові люди, нові в посадах, які ще не знають деталей всього, що має знати людина, ну хоча б рік працюючи на таких важких посадах. І от непродумані команди шаблі чи шашки наголо на танки рейсі марш в поєднанні з недосвідченістю, ну, неготовністю повністю знати ввірене господарство. Не тому, що вони погані, тому що їх от тільки щойно призначили. Та готовністю Сирського казати «єсть так точно» на політичні вказівки – це мене лякає. Я дуже сподіваюся, що в Сирському буде працювати дух лідера війська. Бо він став на найвищу посаду, яку може зайняти офіцер-генерал в нашій країні. І в ньому він має тепер відповідати за ЗСУ, а не за відносини з Верховним. Якщо так станеться, все буде гаразд. Якщо українці усвідомлять, що попри примхи і вибірки Залужного, ЗСУ – наша єдина надія на виживання і перемоги, і не дивлячись на жодні прізвища, будуть продовжувати йти на фронт і підтримувати фронт, все буде гаразд. Я все-таки хотів би завершити на цій оптимістичній ноті. Окей, але в мене до тебе є ще маленьке запитання. Про те, що Пашинський, близький до Залужного, повідомила Міранда Безгазу, або наш Мар'яна Безугла. З таким же успіхом можна було повідомити про те, що Пес-патрон дуже близький до Мар'яни Безуглої, і тому їй є з ким проводити 14 лютого. Хоча патрона і відверто шкода. Але при всьому цьому я поспілкувався з оточенням Залужного – ні. Пашинський не був ані близький, ані якось з оточенням Залужного спілкувався. Взагалі, навіщо це зробила Мар'яна, якщо ми розуміємо, що вона навіть рота не відкриває без команди з Банкової? Що далі? Ми ж розуміємо, що це не одноразовий такий вихлоп, то ми можемо спрогнозувати, що це якийсь план. Що може бути далі? Так, а тут же все зрозуміло. Я ж не стверджую, що Пашинський є другом Залужного. Так само, як не стверджував, що, наприклад, бізнесмен Мазепа був другом Залужного. Це приносять в президентський кабінет ті, хто хоче вирішити свої бізнес-проблеми. Ну, якщо ти хочеш знищити конкурента, зайди в кімнату президента, тебе віддати належне, він не схожий на Януковича і не цікавиться, ну, прибутками з будь-якого бізнесу, якого там можна знищити. Тут треба віддати належне пану президенту. Але його оточення знає інше його слабке місце. Пам'ятаєш, колись був цей радянський фільм «Де твоя кнопка?» Ой. І вони кажуть, це друг Залужного. Або він, цей фінансує Залужного. Цей з ним має спільний тіньовий бізнес. Де він той бізнес? Халєр його знає. Ми потім доведемо. І тому будь-кого, кого хочуть з політичних або бізнесових міркувань прибрати, зараз перед Зеленським малюють як людину Залужного. А що далі відбувається? А далі відбувається те саме, що відбувалося по Януковичу. Бо якщо ти набираєш своє оточення з людей Януковича, типу Татарова, або Єрмака, або інших шурмів, то ти отримуєш результат такий самий, який був при Януковичі, вони інакше працювати не вміють. І тому є команда знищити уявного
там, друга Залужного з таким-то прізвищем перед в тюрму. З заставою там 500, 800 мільйонів, мільярд, 10 мільярдів, яка різниця. Хочеш знищити бізнес-конкурента, скажи, що він друг Залужного, і вперед, в тюрму. Це буде продовжуватися. Хлопці зараз візьмуть табличку і подивляться на рейтинги популярності, непопулярності певних прізвищ. І як тільки побачать, що у когось велика непопулярність, а у Пашинського вона велика, в силу його такого специфічного характеру і багатьох справ, які він був дотичним, у нього з популярністю погано. Відповідно, цю непопулярність треба приліпити кому? Залужному. А якщо Залужний популярний, то давай йому дамо зірку, і тому його популярність заберемо трошки собі. Бо ми ж також його нагородили. А якщо там Порошенко непопулярний, давай назвемо його також другом Залужним. І теж туди все. І отак будуть діяти. Чим це допоможе? Та нічим. Насправді, вже на сьогодні нинішня правляча естрадно-циркова влада стала ворогом журналістів, бізнесменів, військових, людей розумової праці. І іде шляхом проторним Януковича. Ще раз повторюсь, люди, які оточили Зеленського, зверни увагу, ті, хто, з ким він прийшов, давно вже нема. Вже нема Разумкова, вже нема Богдана, навіть лейтенанта Баканова вже нема. На цих місцях сидять люди з досвідом роботи на тоталітарний режим Януковича. І тому вони його, Зеленського, ведуть тою ж дорогою. Це те, з чого я починав. Він хоче бути єдиним артистом на сцені, і причому байдуже, це сцена мирної країни, і тоді він сажає мільярд дерев, чи це сцена воюючої країни, і тоді він виробляє мільйон дронів. Він хоче бути один шоумен з максимальними аплодисментами за все популярне. І за безвідповідальність за все непопулярне. Вони це знають. І використовують цю історію задля своїх інтересів, а часто, на мою точку зору, і для інтересів Російської Федерації. Бо подумати, що все це дуже випадково, ліквідація ракетної програми, ліквідація мінних полів, розгон військових підрозділів з-під столиці вже після попередження про те, що головний удар буде на Гостомель, вивід з Чонгара трьох бригад, і замість трьох бригад там залишили пів батальйону. Все це не може бути випадковим, тому крім бізнес-інтересу і пустоголовості оточення Зеленського, очевидно, є і ознаки роботи на Кремль. Хто це робить, мало би зайнятися відповідні органи. Причому не після виборів, а зараз, бо зараз це критична ситуація. Ну, от, власне, все, що відбувається. Тоді запитання наступне. Скажи мені, будь ласка, дивлячись на все, що ми бачимо, чи можемо ми підвести деякі підсумки? Які найближчі сценарії політичного життя в Україні? Тому що, скажімо так, нещодавно в мене було декілька зустрічей з дипломатами в Києві, які самі запропонували ці зустрічі. Не я був ініціатором. І всі вони починалися спочатку питаннями про моє здоров'я, а потім... Що я думаю про можливість виборів і взагалі про легітимність президента вже через декілька місяців? На моє запитання, чому вони цим цікавляться, мені відповіли, що якщо президент хотів би якось документально себе підкріпити, то було б вже рішення Конституційного суду, була б постанова Верховної Ради про перенесення виборів, скасування через військове. Все, що завгодно, вони не бачать жодних рухів. Тому вони кажуть, що можлива буде історія з передачею повноважень новому спікеру. До речі, вони прогнозують, що спікером може стати Корнієнко. І це дуже цікаво, тому що зараз спікер Стефанчук. І я кажу, а ви впевнені, що в них є голоси? Вони впевнені, що таке може статися. Йому передадуть повноваження. Взагалі, декілька сценаріїв, які мені розказували, дуже цікаві. Як ти вважаєш, які сценарії найвирогідніші на ближайший час? Я вважаю, що Зеленський нікуди не піде і ніякому спікеру, та взагалі нікому не передасть свої повноваження. Ця людина налаштована бути президентом довго. І взагалі вирішила не заморочуватися будь-якими там юридичними або
юридично-правовими чи політико-правовими кроками ні в парламенті, ні в Конституційному суді, ніде. Просто каже, у нас війна, і тому ніяких виборів не буде. А те, що в Конституції написано термін 5 років, то що? В тій же Конституції написано, що президент виконує повноваження до обрання нового президента. При цьому, звичайно, вони упускають головне, що Конституція передбачає обов'язкові вибори кожних 5 від президента і 4 парламенти років. І якщо для парламента Конституція дозволяє не обирати під час війни, то для президента такого запису немає. Все це відома дилема, і я не хочу зараз з тобою гадати, як правильно тебе вчинити. Бо коли ти не знаєш, як трактувати Конституцію, то треба звертатися виключно в одне місце – Конституційний суд України. Ніхто інший не може трактувати Конституцію. Ні я, ні ти, ні Зеленський. І в великому рахунку він мав би туди звернутися. І я майже впевнений, що звідти, ну, знайшли би варіант, як зберегти неправильність влади, не підставляючи проблему легітимності президента. Там розумні люди і також більшості свої державники. Але він не хоче ні з ким про це говорити. Його це просто не обходить. Він вважає, що по французькому королю держава – це є. І раз війна, значить, а я Верховний Головнокомандувач, значить, я є держава. Все. Дискусії закінчені. Тому можна малювати які хоч сценарії, але я впевнений, що президентом буде далі працювати Зеленський. Хвиля запитань про ситуацію, ну хорошо, а якщо війна буде ще 10 років, то в нас також не будуть вибори президента? А якщо 20? А може ніколи? Так ми тоді виходимо на стиль путінської Росії, насправді. Ну, там хоч декоративні вибори проводять. Тому, безумовно, стома суспільства і ситуація на фронті буде постійно повертатися до цього питання. Але ще раз кажу, я противник будь-яких інших кроків, крім рішення Конституційного суду, яке має ініціювати або президент, це в його інтересах, або парламент. Але не ми з тобою. І не на площах. І ні в якому разі не на площах. І остання історія. Я думаю, що при цьому, використовуючи цю обставину, Зеленський пішов ва-банк. І він нарешті зняв нелюбого собі конкурента. Він не розглядає його як головнокомандуючого Збройних сил, просто конкурент. Бо в нього рейтинг, скільки там, ми читали, 50, да? Ну, от що. Його зняли. Наступним кроком він може змінити спікера. Він точно збирається міняти прем'єра. Він все це буде робити, будуючи от уже абсолютно свою вертикаль. Зрозумій, для нього це вже вважає, що Зеленський зайшов на другий термін. Він фактично закінчив свій цей перший, і без жодних виборів, користуючись війною, веде себе як президент уже другого терміну, якому, в принципі, нічого втрачати. Він хоче вже, що хоче, то й робить. Бо ти знаєш, в першому терміні президент завжди старається сподобатися людям, щоб йому дали підтримку на наступні вибори. Тепер такої проблеми у Зеленського немає. Він вже розуміє, що його не оберуть. А з іншого боку, йому сказали, що обиратися й не треба. Можна далі управляти країною, чи навіть царювати, до кінця війни. І от він тепер, знаючи, що його вже обирати не будуть, царює так, як хоче. Тому забудьте про всі красиві, делікатні схеми передачі чи легітимності влади і так далі. Це все так. Висновок дуже... Що з цим робити? Перемагати. Є така парадоксальна штука. Якщо комусь, як я підозрюю тобі, не подобається Зеленський, наполегливо працюй на перемогу, бо наступного дня будуть вибори. Ну, немає іншого варіанту. Тому ми спочатку маємо перемогти Путіна, а потім відновити демократію України. Іншого шляху я поки не бачу. Але є одне маленьке але. Ми ж в Україні, тому є завжди маленьке але. Буде наростати незадовольництво подіями, його діями. Будуть нові корупційні скандали. Хвиля корупції буде тільки зростати. Буде утиск з боку силовиків. Вчора стало відомо, як до балістики прийшли на замовлення конкурентів представники правоохоронних органів. Так от, скажи мені, будь ласка, буде утиск на журналістів-розслідувачів? Намагатися будуть закрити рота всім, хто фактично
вказує на корупцію, на помилки, на хабарництво, на некомпетентність і на все, що нас відкидає далі від Європи і наближає до таких країн, як Білорусія і Росія. Це в мене для тебе запитання, якщо можу дуже коротко. Як ставитись до цього? Тому що в Європі на це звертають увагу і слова про авторитаризм в Україні починають, ну, звучати все гучніше. Це заважає Україні пройти в Європу, справді заважає. Тут є два фактори. Перший, головний, кожному з нас залишатися самим собою. Щепити зуби і робити своє. Вірити в своє, говорити сміливо своє і робити своє. Другий фактор, дуже суб'єктивний, але не менш важливий. Це фактор Залужного. Якщо Залужний буде мовчати, ситуація буде саме такою, як ти описав. Якщо лідер народної підтримки, який вже сьогодні має 50% голосів для перемоги на президентських виборах і 90% підтримки на своїй посаді головкома, якщо він почне говорити те, що думає, зміни відбуваються швидше. Насправді ніхто не знає, що думає, що планує Валерій Федорович Залужний. Мені це нагадує раннього Ющенка, який філософськи розмальовував карети внутрішньому дворику Нацбанку, приймаючи делегації діячів національно-демократичних сил. Декілька років він їх приймав, розмальовуючи цю, прости господи, карету. І на пропозиції скинути антинародний режим, який веде країну з Європи до авторитаризму, він казав так замислено, тепло вже. Качки летять, політика якось не на часі. Але тим часом, це мало хто знав, кожні вихідні Віктор Андрійович Ющенко сідав в машину і їхав на базари районних містечок. Із 900 районів в країні він об'їхав більше 400, просто купуючи глечики та інші народні вироби. Але весь народ бачив свого президента. Тому я, звичайно, пішов в далекі спогади, але це дуже схоже. Якби ще ситуація була не така трагічна на війні, то взагалі можна було б розслабитися і подивитися на всю цю історію, як з Валерія Федоровича Залужного під тиском сатрапів чергового антинародного режиму народиться лідер відновлення демократії та повернення в Європу. Я впевнений, що так і буде. Але від нього дуже багато залежить. Від тих, хто є його друзями, а їх дуже небагато, також дуже багато залежить. Від стійкості тих, кого зараз почнуть присувати силовики, бо їм вже дуже потрібно на річницю вторгнення пояснити, що офіс ні при чому. Рафік не винуват. Тому все це буде. І от від цих факторів дуже-дуже залежить багато. Сьогодні на плечах у Залужного відповідальність не менше, ніж тоді, коли він був головком. Зараз на ньому відповідальність за голоси тих, хто вірить в нього як людину, що може повернути країну з неправильного шляху тоталітаризму в правильний шлях. Бо давай на цьому закінчимо. З перемогою України може бути тільки в одній формі – членство НАТО і ЄС. Всі інші форми є проміжні. Навіть вихід на кордон 91-го року не зупинить ракетних атак з Каспія. Навіть, там, скажімо, припинення корупції не дозволить нашій економіці вирости хоча б до рівня 16-го року. Тому НАТО і ЄС – це єдиний шлях перемоги. З Зеленським він практично неможливий. З Залужним шанси є. І це його ноша. Не менше, ніж ту ношу, яку він ніс всі ці роки війни. Погоджуюсь з тобою. І хочу додати те, що я почув нещодавно від одного військового, який лікується зараз від поранення. Я з ним спілкувався, тому що це мій старий приятель. І він сказав, ну, повернення на посаду головкома Залужного вважаю край маловерогідним. Ну що ж, будемо робити з нього верховного головнокомандуючого. Сподіваюсь, так і станеться. Дякую тобі за твої думки, дякую тобі за твій час і все буде Україна. До нових зустрічей. Па-па. Удачі, все найкраще.